Особисто ми були задіяні на Соборній площі і намагалися спасти собор. Складно було десь в ментальному плані, тому що ми всі християни, і коли ще недавно ти в цю будівлю ходив і там молився Богу, а сьогодні ти вже її тушиш після влучання ракети, ну от десь підкошує. Після прибуття на місце виклику ми одразу подали рукавну лінію на гасіння пожежі, яка сталася внаслідок влучання ракети по собору. Інші наші відділення по автодрабині піднялися на дах нашого собору та провели там розвідку, чи є загроза розповсюдження вогню саме на дах і на сусідню будівлю. Був ще один ракетний удар по місту. Це був вже Одеський район. Підприємці працювали собі і сталася там ракетна атака. Також при прибутті на місце виклику ми бачили просто шалене полум'я і відразу приступили до гасіння цієї пожежі. Сказати, що було страшно, напевно, ні, бо скоріш вже звикли до такої ситуації. На такому автомобілі виїжджаємо на ракетні удари. Ось. У нас тут апарати на стисненому повітрі. Ми їх завжди в першу чергу беремо з собою, щоб знаходитися в задимленому середовищі. Час роботи до 30 хвилин. Тут у нас обладнання для розрізання металевих конструкцій, розтискання, там просто шанцевий інструмент, яким ми користуємось. Ось те, що нам потрібно в першу чергу під час ракетного удару. Металеві кевларові каски. Тому що наші каски, вони ефективні, але згідно указу ми повинні бути в цих касках, особливо на ракетних вистрілах. Це теж обладнання, яке ми беремо, коли потрібно попасти в закриту квартиру. Буває таке, що там завалила стіну і там або привалила частину дверей. Ми не можемо туди попасти. Ми зазвичай зрізаємо там петлі, якось туди добираємось любими методами, які можемо собі дозволити. Бойовий одяг складений таким чином, щоб його максимально було швидко та зручно одягати. Саме штани та чоботи складені таким чином, щоб ми дуже швидко зняли свій повсякденний одяг та застрибнули, ми так кажемо, у бойовий. Далі ми надягаємо куртку, слідом йде пожежний пояс та каска. Після ракетних ударів сама пожежа, вона дуже
масштабована така. Якщо виникає десь пожежа, вона може бути локалізована чи ліквідована максимально в короткий термін. А після ракетного удару є максимальні руйнування та максимальна пожежа відразу. І відділення, яке прибуває на місце виклику, не відразу мають можливість охопити всю пожежу загалом для гасіння такого масштабу пожежі. Найскладніше – це коли ти знаєш, що десь там знаходиться людина, та під час великого завалу, коли там падають несучі стіни, ти не можеш цю людину якомога швидше достати. Та й буває дуже часто так, що ми навіть не уявляємо, де він може знаходитись. Оце найскладніше. Тому такі пожежі, вони дуже важкі морально. Тому як ти знаходишся постійно в стресі, якомога швидше потрібно врятувати людей, а це не завжди від нас залежить. Вразило більше всього жорстокість ворога, який нещадно б'є по живим людям, по мирному населенню, маленькі діти, грудні немовлята. Це дуже важко, і потім, спустя деякий час, воно навіть сниться по ночам. Мабуть, найскладніше те, що я знаходжусь на роботі, а моя сім'я вдома. У мене маленька дитина, і вона залишається якось один на один з моєю дружиною, вони самі вдома. А я тут, і я не можу якось їм допомогти. Наша робота, не сказати, що вона сильно змінилася, тому що ми працюємо в штатному режимі. Так, насправді, десь моментами важко, але в цілому в колективі хороші настрої. За останні дні, були трагічні пожежі, але їх не така велика кількість, як це було в 2022 році. Я говорю за місто Одесу і особисто, де я приймав участь.